Під судом зібралися близько 50 поліцейських з 5 підрозділів України, розповіла речниця патрульної поліції області Катерина Метельська. Вперше підтримати колег приїхав патрульний зі Львова Олександр Савицький. Один з мешканців Львова під час перевірки закладу грального самостійно взяв пакетик з наркотичною речовиною, ковтнув її. Поліцейські звинувачують, зрештою, ледве не вбивство. І ми таку позицію не поділяємо. У той час у суді переглядають відео з допитів очевидців. Це свідчення львівського патрульного Андрія Короля в Галицькому суді Львова, відзняте в 2019 році. Поліцейський разом з обвинуваченими перевіряв гральний заклад у 2018-му. Вже хлопці, мої колеги, з вами ділиться, ми тримали на одному точному порозу в нашому місті. На вулиці хочу, що хлопці почали говорити з ними. Вони не пам'ятають, що хто вас конкретно запитали, чи ти нічого не маєш хлопці. Що ти маєш хлопці, чи нічого не маєш хлопці. Вони його поставили до розповідальних положень. Працювали з ним надалі. Ніхто йому нічого контролю не робив, просто тримав. Інший свідок у справі Владислав Дефан, який також перевіряв заклад, під час допиту розповів. Патрульні не розуміли, що саме поклав до рота затриманий чоловік. Сумно, що ви попалися певний хлопчик, задається певний медичний допомогу. Але це не дякую про потушення. Після перегляду відео суд провів дебати. Під час них адвокат обвинувачених Володимир Рубінський пояснив, чому подали клопотання про повторний перегляд свідчень очевидців. Інші свідки, які допитувалися в рамках даного кримінального провадження, які були предметом сьогоднішнього перегляду здобутого доказу в суді першої інстанції, левову частину показів, що стосується дій кожного з підзахисних, останні не повідомляли. Останнє не зазначали про те, що до підзахисного застосовувалися сили. Матір загиблого львів'янина Наталія Клим каже, бачила відео з камер спостереження закладу. На них, за словами жінки, видно, як патрульні били її сина при затриманні. Всі обвинувачені накинулись на нього як звірі. Чому як звірі? Тому що є такий людський закон. Лежачого не б'ють. Наносили удари по тілу навіть лежачому на підлозі. Ще й в затяжках. Що моя дитина в такому положенні могла їм зробити. Їх ж було 9. Жоден з них до лікарів щодо нанесення їм тілесних ушкоджень не звертався, але стверджують, що моя дитина чинила опір. Також під час дебатів дали слово обвинуваченим. Я звертаю вашу увагу на те, що я є поліцейським і жодного правопорушення не вчиняв. Я виключно в рамках закону і прошу виправдати нас. Наступне засідання призначили на 18 лютого. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.